На гравітоні встановили підземні смітники. Сучасні конструкції розмістили на вулиці Руській, 219 г. Система підземних смітників пристосована для роздільного збору сміття. Вона має окремі секції для органічних відходів, вторинної сировини та пластикових виробів. Має також спеціальний індикатор, коли смітник заповнений, на кришці мерехтять червоні вогники. А коли в ньому ще місце є для відходів. Зелені у міській раді кажуть, до кінця року аналогічні конструкції планують облаштувати ще на двох локаціях. Підземні смітники у Чернівцях раніше були встановлені на вулиці Університетській біля колишнього кінотеатру Чернівці, а також в деяких спальних районах міста.